Тернополянин Любомир Слойка майстрував дерев'яну конструкцію, на якій встановлюють макети біблійних персонажів. Наша задача тут зробити так, щоб ця конструкція якось простояла, це ціле Різдво, щоб вона витримала ці всі фігурки, щоб, може, там діти якісь могли блазити, щоб вони трималися все. Восьмий рік поспіль до встановлення шопки долучається тернополянка Аліна Кійко. Робимо такі своєрідні печери, як, щоб передати старим селом. За словами священника церкви святого апостола Петра отця Емільяна, цьогоріч кількість мініатюр і персонажів у шопці зменшили у порівнянні з минулим роком. Менше за розмірами, але більше за символікою. Тобто усе, як буде по складу, і все, як воно має бути, буде набагато більше символізму. Хоча тепер не можна сказати, що то не було колись. Було, але більше ми колись, якщо подивитися на оці фотографії, то було власне той масштаб. Цей раз ми зробили більше саму середину і далі біля такого самої важливості, щоб людина могла трошки задуматися, наскільки деколи є важливо сама постать Ісуса Христа, який усе, що по самій шопці буде видно, що від центру, від зірки до середини все йде до Ісуса Христа. Тобто настільки є оце можна, може час такий задумати. Цього року будемо трошки задумуватися. Ось так виглядала шопка 2020 року. За словами отця Емільяна, висота шопки була 30 метрів, ширина – 50. У ній було понад 20 мініатюр і більше 100 макетів біблійних персонажів. Відкриють різдвяну шопку опівночі 7 січня під час різдвяного богослужіння, каже отець Емільян. За його словами, діятиме вона до середини лютого. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.